den 30. Nationalfeiertag und seit 15 Tagen, das ist ja das zweite Jubiläum, hat der Major gestern Abend gesagt, ist die Zusammenarbeit mit der Schweiz. Und die Schweiz ist stolz auf diese Zusammenarbeit. Wir sehen ja die Ergebnisse, auf die so weitergehen, und es ist ja geplant im nächsten Jahr, dass weitere 35 Trams kommen. Der Bürgermeister will ja noch mehr, hat er uns gestern gesagt. Und es gibt aber auch eine Zusammenarbeit in der Finanzierung, im Finanzierungssystem der öffentlichen Hand. Es gibt noch eine Zusammenarbeit auch im Digitalisierungsbereich. Die Schweiz hat hier ein Interesse, diese erfolgreiche Zusammenarbeit weiterzuführen. Es ist ja nicht nur eine Zusammenarbeit, sondern es ist auch eine Freundschaft zwischen der Schweiz und der Ukraine und vor allem mit der Stadt Vinnytsia. Ми вже говорили про те, і пан мер багато згадував про співпрацю. Я говорив про те, що Україна і Швейцарія мають тісні зв'язки і співпрацюють вже 25 років. Пан мер також згадував про те, що ми святкуємо з вами 15-річницю співпраці між Швейцарією та Вінницею. І сподіваємося, що ще принаймні 15 років і навіть далі буде тривати ця співпраця. І ми співпрацюємо за різними напрямками. Як уже згадували, за це не лише ті трамваї, які вперше отримали Вінниця, а також це співпраця в сфері в контролю за державою, за ефективністю та управлінням державного фінансування, в цифровізацією, мобільністю та іншими сферами. І ми продовжуватимемо працювати в цьому напрямку. А також уже, як і пан мер згадував, запланована наступна фаза в співпраці по трамваях. І Вінниця плановано отримає наступного року 35 трамваїв, хоча пан мер казав, що хотілося б 70 або більше, а ми побачимо, що буде з цього можливо. І таким чином, безперечно, наша співпраця триватиме, але я вже наголошував на тому, що вона є дуже ефективною, в тому числі завдяки тому, що вона вже є не просто співпрацею, а сягає більше, це вже є друга.